Привіт, народ! Ми з України. Сьогодні рубрика буде «Відповіді на запитання». Значить, періодично в коментарях дуже часто задається запитання, який розмір привідних ремнів. Я, коротше, я й сам не знав і забув. Ми то колись розбирали, як на цього, регулювали лапки на вижимному. Тоді знімали кожуха і там бачили, який розмір ремнів. Я це відео промоніторив себе, нарив це відео. І, коротше, розмір ремнів такий, слідуючий. 2300 профіль Б. Хто хоче подивитися, як ми там... Приходив Саня токар. Він в цьому ділі шарить, це виходить, ремень має в довжину 2 метри 30 сантиметрів, а ширина 17 міліметрів, якось так, 2300 профіль Б. Слідуюче запитання, основне запитання це було про ремні. Ну і вже по ходу потрошки розкажу, що писали люди і що запитували. Питає слідуюча людина, купив шипінга 240-го, чи потягне однокорпусного плуга. Дивіться, в нас отакий тракторець, тягне плуга, ну тут 30 нема, тут 28 сантиметрів. Ну железно він 25 ширину бере, а то й більше. То ваш 240-й, вам треба шукати кінного польського і робити на два корпуса. І буде вам щастя, як то кажеться. Дальше ще питали, чи можна такого тракторця, іменно такого, брати на гектар городу. Дивіться, ми обробляємо 60 соток орної землі. Це небагато для нього вух ще. Ну і ще по сусідах тут, ну, набереться більше гектар. Все для нього легенько. Так що, головне, основне, настроїти толково плуга. І тоді буде орати, бо ми... 2 роки перерізали і удосконалювали, поки його не зробили, поки не почав нам орати так, як зараз він оре. Вернусь до цього питання, чи можна брати на гектар такого трактора. Я сказав, та хоч на 3. Люди мені написали, ну Юрію, певно, на 3 треба брати Т-40. Ну, як кому? Це ж таке діло. Да він 3 гектара, наприклад, ми орали 20 сотих, трохи більше як 2 години. Ну от 50 сотих, ну, півдня треба орати, так. Да. Ну за тиждень ви гектар обробите. А хто хоче, хай купляєте сорку. Скажете, не витримає мотор? Я дивився по цьому моторі, шукав відео. Коротше, походу, якщо це не брехня, поправте мене в коментах. Він плюс-мінус розчитаний, його ресурс, 7 тисяч, уявіть, 7 тисяч. Ми наробляємо в сезон трошки більше 100 годин. Нам наскільки його вистачить, якщо толково з ним масла міняти, трошки заглядати до нього.